представляємо вашій увазі електричний штопор Splashes of Champagne для шампанського від Wine Enthusiast. Електричний штопор для ігристого вина м'яко та безшумно відкорковує пляшки. Функціональний та стильний девайс виготовлений із міцної нержавіючої сталі. Штопор оснащений вбудованою буферною системою, що працює від 4 батарейок. З акумуляторами повної потужності пристрій здатний відкоркувати до 180 пляшок, роблячи процес легким та захопливим. Зробіть святкову атмосферу ще приємнішою, придбавши функціональний штопор Splashes of Champagne від Wine Enthusiast в інтернет-магазині Fama. Технологічний пристрій потішить навіть найвибагливішого естета, додавши в інтер'єр кухні або міні-бару особливого шарму.